Ми всі зацікавлені в тому, щоби Путін програв в Україні. І чим швидше він буде переможений, тим менше шансів у нього виграти. Він хоче купити, виграти час, аби його блокада поставок енергоносіїв до Європи мала на це вплив. Так само матиме вплив, якщо він поповнить ембарго на вивіз зерна. Так само він очікує, що відбудуться внутрішні зміни у США та країнах Європи. Отже, на мій погляд, наша політика була адекватною. Вона могла би бути більш потужною, але ми знаємо, що Росія була би переможена навіть без того, що ми надавали допомогу Україні. Але своєю допомогою ми тільки прискорюємо кінець Росії. І якби ми допомагали більше, це сталося б, ймовірно, раніше.